На початку зими в Україні перерахували прожитковий мінімум. Він склав 2093 гривні. Відповідно до нього змінився і розмір мінімальної та максимальної пенсії, розповідають в Одеському управлінні пенсійного фонду. На той час були перераховані всі пенсії, які стосувалися, і які були зв'язані з прожитковим мінімумом, і встановлений мінімальний розмір пенсії. Він складає 2093 гривні на сьогодні, і, звичайно, десятикратний розмір – це максимальний розмір, тобто більше цієї суми не повинні виплачуватися, це 20 930 гривень. Від початку року зазнали змін і умови виходу на пенсію. Отримувати виплати можуть чоловіки та жінки, які досягли 60-річного віку та мають 30 років страхового стажу. 30 років стажу роботи і вік як для жінок, так і для чоловіків – це 60 років. Є ті люди, які мають стаж роботи, але не досягають 30, тобто від 20 до 30 років, у кого стаж в цій градації, то підуть на пенсію вже 63 роки. Якщо зовсім маленький стаж, від 15 до 20 років такі градації, то вийдуть на пенсію тільки в 65 років. Пенсіонери, яких звільнили з підприємства не за власним бажанням, а у зв'язку з ліквідацією підприємства чи скороченням робочих місць, входять до пільгової категорії, зазначає Тетяна Яворська. Вони можуть почати отримувати пенсійні виплати за півтора роки до настання пенсійного віку. В таких випадках необхідно звернутися до центрів зайнятості. Центри зайнятості нам нададуть відповідний документ, що підприємство ліквідовано, і тільки тоді органи пенсійного фонду, навіть якщо людина не досягла 60 років, чи чоловік, чи жінка, то за півтора року ми можемо назначити пенсію. І ще до цієї пільгової категорії віднесеться також та категорія, яка за станом здоров'я не може виконувати ту чи іншу роботу. У Пенсійному фонді України нагадують, що на розмір виплат впливають три фактори – стаж роботи, вік і рік виходу на пенсію. Чим більше, звичайно, страховий стаж, якщо він складає там 35 років, це вже повний стаж, ми кажемо, для призначення пенсії. Тоді можна назначати відповідні надбавки, підвищення проводити. І рік, в який особа виходить на пенсію, це зв'язано із середньою по народному господарству. Взагалі, я можу так підсумкувати, що чим більший стаж роботи, чим більше заробітна плата, яку отримує людина, тим більше вона сплачує до органів пенсійного фонду відповідно взноси, то, звичайно, пенсія буде більша. Індексація пенсій в Україні у 2023 році запланована на березень. Згідно заявами Мінсоцполітики, виплати зростуть в середньому на 5%.